якраз нас на порядку денному Green Deal сьогодні і актуальність цієї нашої розмови подвійна, тому що сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль знаходиться в Брюсселі, де буде зустрічатися, можливо, саме в цей час зустрічається з паном Тіммерманс, а це якраз єврокомісар, який відповідає за зелену угоду і є палким прихильником якраз водної технології, і знає, що наш прем'єр-міністр також їде туди з певними меседжами підтримки розвитку водневих технологій в Україні. Ну, це така загальна рамка. А якщо казати від, скажімо, позашлюбних відносин з або таких романтичних відносин з воднів, які були постійно, нарешті воно перейде до певного друження або до шлюбу, тобто прийде до реальних кроків, а не до просто якихось там залицянь. І дійсно, як би було зазначено на початку, до водня ставиться доволі серйозно, розробляють різні стратегічні плани, компанії інвестують, держави виділяють певні бюджети, тому що бачать в ньому перспективу. А що ж за перспектива така? А перспектива – це екологізація енергетики, перспектива – це зусилля всього світу у боротьбі зі зміною клімату, перспектива – це водень як такий дуже цікавий, я б не сказав би від палива, але від, ну, така сполука дуже цікава, яка дозволить і транспортувати електричну енергію, і робити її більш зеленою, з нульовими викидами. Багато дуже цікавих речей пов'язане з воднім. І саме головне, щоб не притягувати час і залишити можливість до дискусії, дуже хочеться, щоб Україна не була осторонь цих процесів. Дуже хочеться, щоб та наша наука, яка зараз є на дуже високому рівні, була задіяна. Всі наші бізнеси, які інтересуються і цікавляться водневими тематиками, вони реалізувалися. Наші державні компанії, які мають зробити дуже багато чого для того, щоб вони реалізувались, працювали по цьому напрямку. Ну і головне, щоб держава, яка не може, на превеликий жаль, виділяти такі кошти, як Європа, але що може держава? Це розробити ті безпекові стандарти, ті нормативні документи, без яких зусилля інвесторів, європейських інвесторів, українських наших компаній не зможуть нічого зробити з водою.